Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. COVID-19 уже захворіло четверо дітей з Прикарпаття. З них 17-річна дівчина із багатодітної сім'ї. Троє з них – дівчинка 14 років з Снятинського району і два хлопчики 8 і 9 років з Косівського і Тлумацького районів – наразі знаходяться на самоізоляції під наглядом сімейних лікарів. А дівчина 17 років з міста Івано-Франківська – обласній інфекційній лікарні. Ця дівчина з багатодітної сім'ї, де є четверо дітей, наразі батько з матір'ю і старший брат пройшли ПЛР-діагностику, результати негативні, а двоє менших пройшли швидкі тести, також результати негативні. Дівчина лікується за бюджетні кошти. 16 прикарпатців офіційно одужали від коронавірусу. Ще близько півсотні хворих чекають повторне підтвердження того, що вже здорові, розповіли обласні посадовці. У нас є значно більша кількість одужавших осіб взагалі на Прикарпатті. Я думаю, що їх орієнтовно по тих даних, які нам поки що надають, буде навіть сягати і до 50 пацієнтів. Тобто, але поки ми не будемо мати офіційно вже підтвердження, то ми не можемо говорити зараз про якусь чітку конкретну цифру. Але от орієнтовно так. А що стосується взагалі інфікування медичних працівників, якщо так додати вже в контексті цього питання, то у нас по області всього позитивних на даний час є 53 випадки серед медиків. З них лікарів є 20, середній медичний персонал – це і медичні сестри, лаборанти, акушерки – 25, молодший медичний персонал – 8. На апаратах штучної вентиляції легень перебувають 18 людей. 47 осіб – у реанімаціях. За добу поступило 126 підозр на COVID-19. З початку захворювання на дослідження в обласний центр надійшло 1352 підозри. За останню добу досліджено 126 підозр. Проте на платформу занесено 74 результати, так як 52 дослідження були завершені в час занесення результатів і будуть враховані в сьогоднішній статистиці. Ці дослідження проводилися обласним лабораторним центром, ВІЛ-лабораторією обласної інфекційної лікарні, а також лабораторією нашої обласної клінічної лікарні. 200 зразків передані на дослідження в Київ в лабораторії Центру громадського здоров'я і вчора вечором поступила перша частина результатів по цій партії. Вчора мною спільно з обласним санітарним лікарем, департаментом охорони здоров'я було проведено зустріч з керівниками приватних клінік та лабораторій на предмет допомоги в дослідженнях. Ми знайшли порозуміння і наразі санітарний лікар обласний комунікує з ними по вирішенню цих питань. Від пневмонії у Богородчанах померла медсестра. Ще два летальних випадки зафіксовано в області за останню добу. За останню добу в нас, на жаль, два лабораторно підтверджених летальних випадки. Це чоловік 84 років, 36 року народження, з міста Івано-Франківськ, який лікувався в Франківській міській клінічній лікарні номер 1. І жінка з Долинського району села Велика Тур'я, 72 роки, 48-го року народження, яка померла в Калузькій центральній районній лікарні. Висловлюємо щире співчуття рідним. Всього на Івано-Франківщині 26 летальних випадків від захворювання на COVID-19. В області наразі госпіталізовано майже 900 осіб з пневмоніями, підозрою на коронавірус. Із підтверджених 332, 235 знаходяться в лікарнях, 71 – на самоізоляції. Хвороба в цих людей протікає в легкій формі. Приріст підтверджених випадків із COVID-19 за минулу добу в області становить майже 11%. Найбільше захворювань офіційно підтверджено у Івано-Франківську – 86, на Надвірнянщині – 56, в Калузькому районі та місті Калуші – 42, та 26 і 25 відповідно у Тлумацькому та Тисменицькому районах. Наразі жодного випадку захворювання не зафіксовано на Богородчанщині. На
сьогоднішній день, звичайно, багато питань і хвилювань наших одержувачів пенсії, оскільки постанова було передбачено виплату разової допомоги в розмірі 1000 гривень в зв'язку з тим, що на території держави йде поширення хвороби і, так кажуть, підтримка наших пенсіонерів. І не тільки пенсіонерів, звертаю увагу, що таку суму одержать не тільки одержувачі пенсії, у яких пенсія менша як 5000 гривень, таку одержать разову допомогу в розмірі 1000 гривень одержувачі пенсії по інвалідності соціальної допомоги, і також ті особи, які одержують державну соціальну допомогу, досягли пенсійного віку, але, на жаль, не мають права на призначення пенсії. Тобто не тільки органи пенсійного фонду, але й органи соціального захисту будуть здійснювати цю виплату. На сьогодні ми проводимо нарахування таких коштів і з дня на день очікуємо фінансування, оскільки знаєте, що в понеділок 13 квітня було засідання Верховної Ради і було внесено зміни до закону про державний бюджет, адже тому пенсійний фонд не міг раніше розпочати виплату цієї одноразової допомоги в розмірі 1000 гривень, поки не були внесені зміни в закон. Зміни є, тому що займе технічно кілька днів, що вступить закон в дію. Ми вже провели нарахування, тобто основу. Я хочу сказати, що такі кошти будуть перераховані автоматично на банківські рахунки, а ті, хто одержує виплату пенсії через чи державну соціальну допомогу через Укрпошту, буде доставлено листоношами. При цьому звертаю увагу, що звернення особисто до пенсійного фонду наші пенсіонери не потребуватиме, оскільки це проводиться виключно автоматично і за матеріалами справ. Це не треба приходити і особисто подавати якісь документи або з'ясовувати. Звичайно, щоб якщо хтось хоче поцікавитись, може звернутися за телефоном 47003, ми надамо додаткову інформацію, все, що буде цікавити. Крім того, постановою було передбачено проведення індексації пенсії. Хочу сказати, що не треба хвилюватись нашим пенсіонерам, котрі ці дні звільнилися з роботи, прийняли таке рішення. Не дивлячись на те, чи ви є працюючим пенсіонером чи не працюючим, індексація пенсії проводиметься з 1 травня всім категоріям, як працюючим, так і не працюючим. На сьогоднішній день ми проводимо фінансування своєчасно, з усіх термінах, тобто немає жодних відставань по графіку фінансування виплати пенсії. Тому єдине, що виникають питання, що банки не всім одержувачам пенсії присилають смс-повідомлення, але хвилюватися не треба, і що з якихось технічних причин ви не одержали смс-повідомлення, ви можете перевірити свій стан карткового рахунку вчасно. Пенсія надходить на рахунки. Постановою Кабінету міністрів 251 від 1 квітня було прийнято ряд питань, що стосується перерахунків підвищень. В першу чергу це передбачено було постановою виплата 500 гривень підвищення нашим особам, які досягли 80 років і більше. І 7 квітня ми провели нарахування і розпочали фінансування таких підвищень до пенсії. Тобто на сьогоднішній день наші 80-річні одержують підвищення до пенсії в розмірі 500 гривень. При цьому ті чоловіки, які мають 25 років, а жінки 20 років. І якщо після цього підвищення 500 гривень їхній розмір пенсії складатиме менше як 2600, їм встановлено мінімальну виплату пенсії на рівні 2600. Тобто менше 2600 вони зараз не одержують. Крім того, ті громадяни, яким виповниться в наступних місяцях 80 років, то з наступного дня їм буде встановлено таке підвищення. Хочу звернути увагу, що для 80-річних це є щомісячне підвищення до пенсії. На сьогоднішній день ми, як всі установи, працюємо в режимі карантину з закритими, тобто у нас доступу відвідувачів на сьогодні немає. Ми як могли пересвідчитися в плані того, що у нас очікують відвідувачі на вулиці. Ми сьогодні чітко назвали ряд питань нагальних, з яких можна звертатися до органів пенсійного фонду. На сьогоднішній день виключиться виплата допомоги на поховання, виплата недоодержаної пенсії, призначення пенсії по інвалідності, перша, друга група, коли вже терміни подобають цим СЕК, а також кого спливає термін, трьохмісячний термін призначення пенсії. Звичайно, ми звертаємо увагу наших відвідувачів, одержувачів пенсії, які приходять до нас, мати маски, рукавички, все ж таки берегти себе, дотримуватись тих норм, які захистять їхнє здоров'я. Карний розшук є одним з найбільших підрозділів кримінальної поліції на сьогоднішній день. Це той підрозділ, який є ударною силою системи МВС, національної поліції, який стикається з тими валом злочинів, які трапляються щоденно навколо нас. Якщо інші підрозділи десь можуть спланувати свою роботу, планово діяти, то карний розшук плановості в роботі дуже мало. Робота планується, але життя вносить свої корективи. Практично в будь-який час, будь-яку годину дня і ночі скоюються злочини.
тоді рухається до розкриття злочинів 3-4 доби, не попадаючи до того. Кожен злочин різний. Зокрема, злочини, якими займається убойний відділ, це злочини проти життя, здоров'я особи, проти статевої недоторканності. Це тяжкі злочини. Їх розкривати та стикатися з ними буває морально важко. Ну, карний розшук – це був мій вибір з дитинства, тому не боюся ніяких труднощів. Я впевнений, що ця робота саме для мене. Готовий долати якісь службові такі перешкоди і все те, що потрібно від мене, від керівництва.